У НАТО готові і надалі тиснути на Росію для звільнення українських моряків і суден. Про це заявили представники Альянсу під час засідання комісії Україна-НАТО. Сторони, зокрема, обговорили безпекову ситуацію в регіоні Чорного та Азовського морів, а також подальші дії для співпраці з організацією у правовій сфері. Українська сторона поінформувала, яких заходів вживає, щоб повернути українських моряків і кораблі, захоплені Москвою. У відповідь представники Альянсу висловили повну підтримку територіальній цілісності та суверенітету України.